Отже, давайте тоді розпочнемо з такого політичного порядку денного. Сьогодні, безумовно, головна подія, ну, мабуть, і не тільки сьогодні, це взагалі велика подія. Транзит Андріїв. Андрія Богдана президент замінив на Андрія Єрмака. Добре вам знайомого. Як це вплине на роботу державного апарату? Мені здається, що Єрмак за своїм психологічним портретом, він є більш схильним до того, щоб йти не з тиском при прийнятті якогось законопроекту, а він вміє домовлятися і знаходити компроміси по різним законопроектам, по різним проектам, які йдуть. І тому можна сподіватися на те, що у нас буде така більш мирні ситуації у Верховній Раді. Ви знаєте, що у нас дуже бурно проходять події щодо прийняття законопроекту щодо землі. І наразі готуємо ми документ щодо відміни Кодексу законів про працю і відповідно будуть діяти нові норми. Ми готуємося зараз до того, щоб внести до Верховної Ради, внесений вже урядовий законопроект, внесено ще 4 законопроекти від опозиційних партій. І тому там потрібно буде шукати такі компромісні речі, в тому числі і з опозицією. Тому мені здається, що це більш такий варіант для поточних подій, які відбуваються в Україні і за кордоном. Тобто Єрмак фактично куруватиме не тільки зовнішню політику, але вже і внутрішню. Ну, він не буде курувати зовнішню чи внутрішню політику. Він керує Офісом президента. Гаразд. У президента, як у будь-якої гілки влади, є законодавча ініціатива. Це наша Конституція. У цієї законодавчої ініціативи може бути різний такий, знаєте, дух того, як просуваються ці законопроекти. Можна робити турборежим і тиснути, і вважати, що якщо ти монобільшість, то в цьому випадку можна отримати в результаті будь-який законопроект. А можна шукати суспільством компроміс щодо якихось норм. Мені здається, що другий варіант – це саме і є демократія. Це і є ото саме, як казав пан Власенко, здається, по-французьки «парле», коли в парламенті розмовляють щодо того, що відбувається, і слухають один одного. А не тільки слухають, але й чують один одного. От мені просто здається, що пан Андрій Єрмак є тим, хто дослухається і чує того, хто є опонентом чи опозицією